На Одещині затримали церковного крадія. Зловмисник заліз у свято-петропавлівський храм через малесеньке вікно та поцупив 20 ікон, 40 пляшок вина, срібний посуд, книги «Апостол» та «Євангеліє» та скриньку для пожертв, де було 1500 гривень. Вийти на слід злодія правоохоронцям допоміг працівник ломбарду, куди крадій здав частину награбованого. Підозрюваного вже затримали, це 30-річний місцевий житель. В нього вдома знайшли решту крадених речей. Тепер чоловікові загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років.